Минулого року Даринка Яцкова разом з дівчатами з 2-го НВК стала чемпіонкою міста з баскетболу серед школярок. На такий же результат, каже дівчинка, сподівається і цього року. Того року ми вибрали перше місце і на цього року ми сподіваємось також. Команда ми дружня, дуже добре старалися і надіємось на хороші результати. Саме команда 2-го НВК і гратиме у фіналі. Суперником швидше всього буде 20-та школа, тож дівчатка цих навчальних закладів і розіграють долю золота та срібла. Минулоріч, до слова, до фінального старту дійшли баскетболістки 29-ї школи. Того року в нас була більш сильніша і скомплексована команда. У нас були 2 сильні гравці, але вони вже пішли. Тому в цьому році у нас слабкіша команда і ми займаємо 3-є місце. Окрім 20-ї та 29-ї шкіл, а також НВК номер 2, у міській спартакіаді з баскетболу участь взяли ще 3 команди школярок. Традиційно, а ці змагання проходять щороку, на перемогу претендує практично однакова кількість збірних. Фактично команди, які приймали участь щорічно, вони фактично залишаються. Минулий рік було 7 команд, цей рік 6 команд. Гімназія 1 трошки перестала виступати. Добавилася в нас 19-та, 18-та школа. Ну, в основному ті самі школи, які завжди тренуються. Фінальний поєдинок за звання кращих школярок-баскетболісток відбудеться у понеділок, 28 січня. Саме тоді стане відомо, чи збережуть першість минулорічні чемпіони, чи все ж поступляться титулом дівчаткам з 20-ї школи. Тетяна Кукуріка, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.